Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. Існує велика кількість різних моделей оксиметрів, зокрема і в нашому каталозі, їх представлено багато. Однак на Аліекспресі почали з'являтися моделі, які вдвічі дешевші, навіть за найдешевші оксиметри, які представлені на українському ринку. Нас це дуже зацікавило, і ми замовили з Аліекспресу два оксиметри, спробували розібратись, що воно собою являє, як його калібрувати, як ним користуватись, кому воно підійде, кому воно не підійде. Один приїхав ось в такому кейсі. Немає ні моделі, ні назви фірми-виробника. Інструкція прекрасною китайською і англійською мовою. Нам дуже сподобалось. Це навіть не Google переклад, це саме Китай переклад. Написано Precision Meter, точний вимірювач, більше нічого. Всередині ось так все валяється в коробці. Окремо виносний електрод. Інший, так само виробник не вказаний, але принаймні написана якась модель DO66. Всередині також кейс, від якого, до речі, одразу відлетіла одна петля. І цей привод є реплікою відомого оксиметра 7031 від тайванського виробника Ezodo, який є досить таки якісним кишеньковим оксиметром. Тобто китайці копіюють вже не лише американські і європейські товари, а вже й тайванські товари. Комплектність у них приблизно однакова, тільки в цього виносний електрод з ковпачком. Цей ноунейм іде без батарейок і навіть не вказано, які елементи живлення тут треба застосовувати. Ми здогадались, що це 4 батарейки LR44, взяли свої і принаймні нам вдалося його вимкнути. Також в комплекті є, як завжди, електроліт для заповнення мембран. На електрод одразу була накручена одна мембрана, яка була пробитою наскрізь. Не знаємо, наскільки це зараз буде добре видно на камеру. Ми її вже замінили і накрутили на електрод іншу мембрану, залиту цим електролітом. В комплекті було 3 запасних мембрани, лишилось 2. Більше того, коли ми відкрили цей електрод, перше, що ми побачили, це те, що та мембрана, яка тут накручена, теж пробита наскрізь. Ось вона тут лежить. З такою прямо діркою таке враження, що через неї щось пропихали, якусь викрутку. Тобто самим електродом її так пошкодити неможливо. В комплекті була лише одна запасна, її ми туди і накрутили, так само заповнили рідним електролітом. В комплекті до обох є наждачка для полірування електрода, якщо на ньому є якісь нарости, залишки, осади тощо від того, що ви вимірювали. В комплекті до ноунейма також іде пуста банка і пакети з порошком для виготовлення розчину з нульовим містом розчиненого кисню для подальшого калібрування. Ми подивилися інструкцію і дізналися дві речі. Перша, цей оксиметр в принципі неможливо відкалібрувати без приготування розчину, який не містить розчиненого кисню. Тобто ви маєте взяти ось цей реагент, висипати його в цю баночку, залити водою, і це перша калібрувальна точка. І друга річ, що в нього не міняється навіть порядок калібрувальних точок. Абсолютна більшість оксиметрів калібрується за 0 та 100, всі оксиметри калібруються за 100, тобто вода насичена киснем, і зазвичай це відбувається просто на повітрі. Китайська інструкція нам повідомила, що не потрібно калібрувати цей оксиметр просто на повітрі, так як це прийнято в тих же, наприклад, Ezodo чи AZ, чи навіть XS Instruments, а потрібно його калібрувати у воді, через яку акваріумним компресором або чимось подібним пробулькується повітря. А якщо його калібрувати просто на повітрі, так як всі звикли, то покази будуть невірними. Тобто ви купляєте ось такий ноунейм і вже з інструкції дізнаєтеся, що, по-перше, вам треба, скільки тут в комплекті йде цих реагентів, 5 пакетиків іде. Тобто от на 5 калібрувань його вистачить, коли вони закінчаться, що робити далі, взагалі невідомо. А по-друге, вам тепер треба ще придбати акваріумний компресор для того, щоб його все-таки відкалібрувати. Давайте спробуємо. Акваріумний компресор у нас є. До речі, уявіть, скільки часу у вас займатиме кожне калібрування. Приготувати розчин, дістати компресор, зробити ось так. Розчини з нульовим містом розчиненого кисню ми взяли свій. Чудо пакетики ми не відкривали. Вмикаємо пристрій. Він нам показує якісь міліграми на літр та показує температуру. В електроді є термодатчик. Затискаємо кнопку калібровки.
і він одразу нам каже, що калібруватись треба за розчином з нульовим вмістом. Ми пробували натискати будь-які комбінації клавіш, але ні. Спочатку розчин з нульовим вмістом кисню, потім 100%. Порядок калібрування поміняти не можна. Вміщуємо електрод в розчин з нульовим вмістом кисню. Даємо деякий час, звісно, стабілізуватися. Інструкція нам повідомляє, що якщо натиснути кнопку ще раз, то він почне щось показувати. Давайте спробуємо. Він дійсно показує 4,8, 4,3. Це міліграмів на літр. 3,2, 3,1, 2. Тобто оксиметр принаймні реагує на відсутність розчиненого кисню. 0,5, 0,4, 0,1, 0. І судячи з усього, заводська калібровка збита, тобто він явно продовжує ще зменшувати покази. Давайте спробуємо натиснути кнопку калібрування, подивитись, що буде. Буде одразу end, тобто 0 його влаштував. І тепер він вимагає call full, тобто максимальна насиченість води киснем. І так, як просить нас інструкція з AliExpress, занурюємо в насичену повітрям воду. Так само дивимося, що він покаже. 9.0, 9.1, 9.2 покази зростають. За кімнатної температури вміст розчиненого кисню в воді 9.8-10. Залежить від власної кімнатної температури. 9.6. І, здається, на 9.6 ми зависли. Натискаємо call. End. Все, калібрування проведене. А тепер витягнемо електрод на повітря в той стан, за яким калібруються оксиметри відомих фірм. І ось ці 9.1 одразу зросли до 9.4, 9.5. Ми спробували перед зйомкою відео зачекати і дочекались навіть 12. Тобто, якщо калібрувати його за повітрям так, як це звикли робити, у воді він буде показувати завідомо невірні дані. Добре, що інструкція хоча б про це говорить, і на тому дякуємо. Ще в нього є кнопка Hold, яка навіть працює, покази затримуються на екрані. Власне, все. Тобто, прилад ніби як працездатний, і ніби як щось навіть показує. Для тих людей, хто не має оксиметра і ніколи його не мав, от ви щойно побачили процедуру калібровки, давайте візьмемо, наберемо просто води з-під крану, по-перше, поміряємо, а по-друге, порівняємо з професійним оксиметром, призначеним для рибогосподарств. Вода з-під крану, в якій ми нічого нікуди не пробулькуємо. 8,8, різкий стрибок на 8,1, потім знову на 9, потім знову 8,8. Тобто якісь внутрішні процеси в нього там відбуваються, 8,6, 8,5. 8,3. Дуже повільний відгук, до речі, у цієї комірки. Ніби як при такому маленькому об'ємі електроліту всередині, розчинений кисень в цьому електроліті мав би виїдатися миттєво. Тим не менш, от 7,3 доповзло. 7,4 поповзло назад. Це вже, судячи з усього, 7,5. Це вже почав розчинятися кисень з повітря. Ну, відомо, що в водопровідній воді не 100% насиченості киснем. Ну, от 7,4, 7,5, десь на цьому він зупинився. А тепер давайте візьмемо професійний оксиметр від відомого тайванського виробника AZ, модель 86021. По-перше, покажемо, як виглядає процедура калібрування професійного оксиметра. Ви затримуєте комірку у повітрі, ніякої води з пробулькуванням вам не потрібно, вертикально мембраною вниз. Чекаєте, поки покази стабілізуються, пройде поляризація електрода. Для прискорення нашого запису ми це вже зробили. Електрод вже поляризований. Калібрування. Це він показує якісь свої внутрішні одиниці відгуку електрода. Пересвідчуємо, що вони стабільні і не пливуть. Натискаємо Enter. Все. 99,9, 100,0. Оксиметр відкалібровано. Тепер давайте для порівняння, по-перше, зануримо його в цю ж воду. Переключимо його з відсотків на міліграми в літрі, тобто в ті ж одиниці, в яких показував оксиметр з Аліекспреса. Той завис на 7,4, 7,5. Цей 8,0, 8,2. Давайте для порівняння зануримо його в цю ж воду.
за якою ми калібрувалися. І тут, як не дивно, з оксиметром з Аліекспресу вони співпадають 9,7 і 9,7. А якщо вийняти на повітря, все одно лишається 9,7. А в цього електрода поведінка інша. І інструкція наголошує, що якщо вийняти на повітря, покази зміняться. І не треба калібрувати його на повітря. Судячи з усього, там якась інша хімія поліорографічного електрода або інша хімія електроліта. Мабуть, вона дешевша. І давайте поглянемо на наш другий оксиметр No Name з моделлю DO66. В комплекті якісь два абсолютно не підписані пакетики, навіть цікаво, що всередині. І там всередині дійсно білий порошок, тобто, судячи з усього, це теж реагент для приготування розчину з нульовим киснем. В цього, принаймні, є дві кнопки калібрування. Окремо калібрування за нулем, окремо калібрування за 100%. Тобто він, принаймні, дозволяє порядок калібрувальних точок змінювати. І на тому дякуємо. Вімкнули. Він показує в своїх глибоко внутрішніх одиницях 182%. Ну, давайте затиснемо кнопку калібрування. Зануримо його в воду, яка ніби як насичена киснем. Натиснемо кнопку 100. Ерор. Не хоче. Давайте спробуємо на повітрі. Затискаємо кнопку калібрування. Ерор. Добре, давайте спробуємо розпочати з нуля. Занурюємо його в розчин з нульовим містом розчиненого кисню. Так, ну цифри повільно, але принаймні почали зменшуватись. Але відгук якийсь відсутній. Він далі показує 186%. І продовжує це робити. 186,5, 186,4. Давайте досипемо туди ще їхній реагент. Можливо, це щось змінить. Ми, звісно, не проводили хімічного аналізу цього реагента. Але склад цих розчинів у всіх однаковий. Тому там або бутафорія, або те, що треба. Розмішаємо. І подивимось. А от і ні. 186,8. Тобто оксиметр взагалі не реагує на зміну кількості розчиненого кисню. Ніяк. 186,2, 186,1, щось якось ніби як вниз трохи поповзло. 186,0, 5,9, але швидкість відгуку шалена. Давайте спробуємо про всяк випадок зняти мембрану, промити його, замінити рідний електроліт, зібрати назад, поляризувати заново, можливо, він після цього запрацює. Обмиваємо. Знімаємо мембрану, виливаємо з неї електроліт. Ні, вона ціла. Добре, обмиваємо її дистильованою водою. Обмиваємо дистильованою водою сенсор. Беремо їхній електроліт з комплекту. Тепер заповнюємо доверху, так як потрібно. Обережно накручуємо мембрану, так щоб бульбашок повітря не залишилось. І абсолютно нічого не змінилось. Судячи з усього, пристрій просто не працює. Отже, за результатами нашого тесту, з цих двох оксиметрів з AliExpress, цей працює і навіть, як ми бачили, показує більш-менш правдиві результати. Тобто, якщо ви обмежені в бюджеті, то ви можете його придбати. Щоправда, ми навіть не можемо дати посилання на модель, оскільки вона ніде не написана, і на виробника, оскільки він теж ніде не зазначений. Однак подумайте, скільки часу вас займатиме щоразу калібрування. Вам треба буде щоразу готувати новий розчин з нульовим містом кисню. Вам треба буде щоразу діставати компресор, робити от воду з пробулькуванням. І витрачати час на те, щоб його відкалібрувати, щоб він почав показувати правильно. Можливо, варто все-таки витратити дещо більше коштів, але придбати професійний оксиметр, з яким таких проблем немає, а також придбати його в офіційного дилера, який має і розхідники, і електроліти, і мембрани, і сервісне обслуговування.
Ну, а про другий оксиметр, який досі нам показує близько 180%, він ні на що не реагує, ми, на жаль, не можемо нічого сказати. І купувати цю модель, звісно, не порадимо. Також хотілося б дати вам пораду. Перед тим, як купляти оксиметр, їх на ринку є багато і різних. Це просто дві випадкові моделі, їх існують десятки. Обов'язково запитайте в продавця, як його калібрувати, щоб потім раптово не виявилось, що вам потрібні розхідники, яких немає, і вам потрібен ще акваріумний компресор, ще щось, і ви про це все не здогадувались до моменту купівлі, і потім вам доведеться мучитись. Обов'язково питайте у продавця, де взяти запасний електроліт, коли закінчиться цей, де взяти запасні мембрани, коли закінчаться ці. Як правильно чистити ці мембрани, якщо вони підлягають чистці? Як правильно чистити електрод? Ну і, звісно, основна порада – не звертатись до Аліекспресу, а звертатись до магазинів, зокрема до нашого, які є офіційними дистриб'юторами оксиметрів відомих фірм, мають великий вибір, мають розхідники, власний сервіс-центр та підберуть вам оксиметр під ваші потреби. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви, як завжди, можете залишити їх в коментарях під цим відео або задати нашим менеджерам, телефоном чи електронною поштою. Якщо вам подобається і ви хочете, щоб подібні відео виходили частіше, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал та ставити лайки.